Він народився на Рахівщині ще у минулому столітті. Сьогодні мало хто не чув про Теодора Ромжу, єпископа греко-католицької церкви, якого ще називають мучеником. Він не піддався московським намовлянням і став прикладом великої смиренності та сили волі, за що і поплатився власним життям. Ми не перші, але між першими жертвами цього насильства став наш блажений Теодор Ромжа за те, що залишався в вірній позиції, що Христос заснував одну церкву на визнанні віри і любові апостола Петра, і він був в єдності з наслідником апостола Петра, тодішнім папом, єпископом Риму. На його честь назвали одну із церков Рахівщини. Сьогодні на ранішній літургії тут моляться і за нього. Цей блажений Теодор Ромжа, котрий став блаженним, допоможе нам, аби ми і надалі розвивалися і служили Господу Богу і усім людям, котрі будуть приходити до цього храму і поза цим храмом. Для громадськості та священнослужителів, які добре знають його нелегку долю, Теодор Ромжа залишається прикладом для наслідування. Пані Марія розповідає про переслідування єпископа та засідку, яку йому влаштувала тодішня влада. Після неї Теодор Ромжа потрапив до лікарні, де йому, ймовірно, вкололи отруту. Там він лікувався, йому стало краще. Там є священники в других палатах, а в нього там була монахиня Теофіла. Коли йому стало краще, та десь з Москви свідки прислали такі уколи. Зайшла якась у кімнату, де сказала тій монахині, що вас чекають ваша родина. Вона накинула пальто, вийшла на двір, пішла. А тоді вона каже, вам краще. Ну, вам треба дати уколи такі, аби та як дали йому укол, такий, та й все, кінчився Теодор наш. На жаль, він із життя пішов дуже неблагочинно. Значить, його закатувала радянська кагебійська влада. І наш храм носить його ім'я вже більше 10 років. Помер великомученик у листопаді 1947 року. У червні 2011-го Папа Римський Іван Павло ІІ причислив Теодора Ромжу до лику блаженних. Також у Мукачівській греко-католицькій єпархії діє Ужгородська греко-католицька богословська академія імені Теодора Ромжі.